вітаємо! З вами Мирослава Липа, а у Липи сьогодні Оксана Слатніцька, директорка першого супермаркету нерухомості «Респект» і голова Кропивницької асоціації спеціалістів з нерухомості. Тобто сьогодні ми будемо говорити про нерухомість у Кропивницькому, можливо, і по всій області. Я ще не знаю, довідаємося про це, і як про нюанси продажу, так і оренди, і взагалі такі питання навколо цієї теми. І я пані Оксану попрошу насамперед все-таки трохи порівняти те, що у нас відбувалося на початку повномасштабного вторгнення, тому що війна торкнулася, на жаль, абсолютно всіх сфер нашого життя. І цієї також. Наскільки я пам'ятаю, тоді була ситуація, що хтось оренду різко навпаки дуже підняв, хтось навпаки здавав свої квартири переселенцям абсолютно безплатно, просто щоб вони там жили, там оплатили комуналку. З часом потім, звісно, все змінювалося, але у нас, я так розумію, все-таки виник певний дефіцит, тому що у нас доволі багато людей, які були змушені рятуватися від війни, окрім людей, які тут жили. Що зараз відбувається? Якщо візьмемо ринок оренди, то зараз більш-менш ситуація в нас вирівнялася. Є що пропонувати і є, звісно, і кому пропонувати. Щодо цін, якщо ми візьмемо десь серпень місяць цього року, то ми бачили трішки зниження ціни. На сьогодні трішки знов так, ну, як в порівнянні, якщо квартира стоїла 5 тисяч гривень місячна оренда, то зараз її підняли на 5500. Деякі, які прям в досить гарному житловому стані, там гарні меблі, гарна побутова техніка, стан саме меблів і техніки, може вирости і на 1000 гривень. Обумовлено це тим, що знов масово поїхали до нас люди з територій, де зовсім вже неспокійно. Тобто знову ж потреба виникла того і... Да, але закривається, більш-менш закриваються запити людей. Є що запропонувати. А який сектор найбільш затребуваний? Ну, наприклад, щоб ми сказали, що одна-двокімнатні квартири в такій-то ціновій категорії. З яким запитом звертаються люди? Дивіться, на сьогодні в нас по оренді найбільше, хто потребує оренду, це студенти або люди, які тимчасово приїхали до нас. Якщо ми беремо студентів, це одно-двокімнатні квартири. Якщо ми беремо людей, які до нас їдуть з інших областей наших, це приватні будинки. Чому? Тому що вони їдуть своїми котиками, собачками, автівками, і їм потрібно не тільки собі знайти місце для проживання, а й своїм домашнім улюбленцям. І, як правило, в квартири, ну, якщо взяти 10 квартир, то тільки один власник квартири може погодитися взяти з домашніми тваринками. Та й виїжджають часто не по одному-двоє, часто не одна сім'ї. Родинами, так, буває, що батьки, старші, діти, ну, там, в сім'ї з дітьми їдуть, на, ну, своїми дорослими дітьми, вже з внуками, з усіма. А у нас була ще раніше ситуація, теж якщо порівнювати, мабуть, навіть не з довоєнними часами, а ще раніше, коли люди могли квартири купувати для того, щоб їх потім перепродувати. Тобто таким чином заробляли. Чи є у нас таке явище зараз? На сьогодні таке явище в нас майже припинилося по одній тій причині, тому що зараз невигідно це робити. Якщо нерухомість буде менше, ніж 3 роки в праві власності, виникають податки. І з дня на день зросте військовий збір з 1,5% на 5%. Тому якщо право власності менше, ніж 3 роки, людині доведеться сплатити 10% від оціночної вартості того майна, яке вона купує. І оці витрати перекриють той прибуток, який би людина могла на різниці заробити. Тому зараз невигідно просто цим займатися. А що тоді у нас купують? Просто люди для себе теж, які шукають собі житло? Це більше квартири, будинки, що шукають для того, щоб купити? Якщо брати співвідношення, то 50 на 50. І квартири, і будинки купують зараз для себе, для проживання. Рідкі випадки, коли купують квартиру, щоб потім її здавати, привезти її до ладу і здавати. Ну, це такі поодинокі, скажімо, запити. В основному купують для того, щоб проживати. Скажіть, будь ласка, яка в цьому роль ріелтора в цьому всьому процесі знайти житло? І давайте, мабуть, розберемо окремо купівля-продаж і окремо оренда. Бо я так розумію, що це все-таки трошки інші види діяльності. От
В чому суть роботи? Що ви там робите? Да, бетує таке... Думка така, да? Що ріелтор чуть-чуть хапуга, да, показав ключики, да, і все, і пішов. Як мені навіть мій знайомий казав: Оксана, за що ти береш гроші? Прийшла, відкрила, показала, кажу, да, і порахувала. Так, просто людина з ключами, яка бере 100% вартості оренди квартири. Да, насправді це зовсім не так. Ну, по-перше, ми, моє агентство 100% бере там геть виключних варіантах, це досить рідко. Зазвичай ми беремо менші відсотки. І для людей, які тимчасово переміщені, 50, а буває, що і менше, ніж 50%. Знов-таки спілкуємося з людьми. От, наприклад, сьогодні зараз о 10-й буде підписуватись договір оренди, люди переїжджають, не скажу зараз прям точно населений пункт, але ну, прониклась там така ситуація, син погиб і онука погибла, ну, просто, ми просто їх заселяємо, мене зараз жмурки йдуть по тілу, заселяємо їх просто так, так. Я маю в виду без послуг, і власниця теж їм там пішла на всі максимальні поступки, ну, по ціні оренди теж добре поторгувалася. Ну, чисто по-людяному теж ставитися, коли тобто, моменти горя такого. Не всі, ріелтори, там крахобори, непрофесійні і так далі. Ми ще до цього просто повернемося. Да. По оренді є багато випадків. Зараз, до речі, поки стихло, але буквально місяць назад був такий випадок. І він так з періодичністю місяць-два тихенько і знову появляється. Що роблять мошенники? Публікують фотографії на OLX гарних привабливих квартир. І якщо так взяти по фото, то така квартира на ринку має коштувати там 10 тисяч гривень в місяць. Вони її виставляють ніби як 5-6, бо терміново потрібно здати. Далі розповідається гарна історія, що я зараз не в місті, в мене вже там 10 претендентів, скиньте передплату на карту і ви будете перші. Люди скидають це оголошення, звісно, через добу його вже немає. Ні сліду, ні людини, нікого немає, і квартири цієї, звісно, навіть і не було. Колись ми навіть досліджували, були здубльовані фотографії, по-моєму, чи з Ужгорода, ну, з якихось таких гарних квартир-апартаментів, і виставлені в нас в Кропивницькому. Коли ми, ріелторська спільнота, якщо ми відловлюємо такі оголошення, ми починаємо писати скарги на OLX, щоб забанили це оголошення, бо ми розуміємо, що це неправда. Але люди, на жаль, потрапляють на таку уловку, тому моя порада – ніколи ніякі передплати нікому на карти не скидати. До тих пір, поки ви власними очима не побачите об'єкт, не побачите власника, або ж бувають випадки, коли в нас власники за кордоном, а житло здається. Зараз чудотехніка дійшла до всього, да? Відеозв'язок, будь ласка, в любу точку світу, Viber, що там, Telegram, Instagram, будь-де можна зв'язатися з людиною, запитати, чи ви здаєте, за яку суму здаєте, як вас звути і так далі. Тобто я так розумію, що в даному випадку ріелтор або агенція відповідає за те, що квартира реально існує. Да, да, і да. Я так розумію, що заключають певний договір, який і страхує трохи обидві сторони. Так, тому що знов-таки не поодинокі випадки є. Без ріелтора. Прийшли, домовилися. Особливо були такі випадки, ну, березень, квітень 22-го року. Люди поїхали, позалишали ключі сусідам. Угу. Ну, сусіди предприємчиві люди поздавали ці квартири. Тут місяця через 2-3 повертаються ці власники. Не сном, не духом, що їхня квартира здана. Звісно, вони цих орендарів просять звільнити помешкання. Орендарі починають, як так, ми заплатили там на 3-4 місяці вперед, бо був ажіотаж. Ну, от такі теж були випадки. І зараз є такі випадки. Зійшлись орендар, орендодавець. Ріелтора немає. На усних домовленостях домовилися. Ми платимо там 5 тисяч плюс комуналка. Окей. Через 2 неділі приходить орендодавець і говорить: та ні, моя сусідка здає там за 7. Я ж не... Не хочу в мінус собі працювати, скажімо так. Ну, хотіла сказати, я ж не дурніша, чи моя сусідка. Я повишаю вам орендну плату. І все, і людина нічого не може довести, на яких вона підставах живе, скільки, на яку суму домовлялись і так далі. І ця ж ситуація може повернутися навпаки. Здали гарну квартиру, меблі були справні, техніка була, приходить орендодавець через місяць брати наступну орендну плату, а там вже не орендаря, не плазми, не мікрохвильовки.
Ну, бувають і такі випадки. Коли ж працює ріелтор, в нас такий доволі об'ємний договір, він, мабуть, десь на 4 аркушах паперу, де прописано все, з чим ми вже стикалися на досвіді, де ми вже стикалися, що може бути така ситуація, воно все зашито в цьому договорі. Прописані всі права, обов'язки і одної, і іншої сторони. Фіксуються показники лічильників, з яких люди заїжджають. Фіксуються всі меблі, побутова техніка, все переписується. Прямо там є такий додаток. І переписується, що є на момент в'їзду людини в квартиру в цій квартирі. Ну і те, що хотіла додати щодо недоброчесності, я так підозрюю, що у людей саме і з'являються думки щодо того, що ріелтор не зрозуміла, за що бере гроші і взагалі не завжди чесна людина. Саме оці люди, знаєте, навіть бувають не шахраї, а просто не дуже доброчесні ріелтори, які дійсно потім зрештою ту квартиру здадуть. Але, наприклад, це те, що я колись бачила на Олексі, теж фото гарної квартири, ти телефонуєш, і там дійсно ріелтор, але він говорить, ви знаєте, ця вже здана, але там, звісно, через 2 мікрорайони, ну, чуть-чуть гірша, приїжджайте, ми вам покажемо. Але це теж нечесно, я вважаю. Тобто ти маєш представляти те, що ти хочеш людям запропонувати, так от було по-чесному. І дійсно, вже навіть на цьому етапі мене, наприклад, це насторожує, я не буду далі з цією людиною співпрацювати, тому що мене вже трохи ввели в оману. Такі випадки є не лише в оренді, а й в продажі. Ну, ми називаємо це на нашій мові качки подані, будь ласка. Ну, це фейкові оголошення для того, щоб залучити собі потік клієнтури. Респект цим не займається. У нас лише реальні об'єкти, лише реальні фото із об'єктів. І, до речі, я колись була досить здивована, коли телефонують клієнти і запитують, а у вас фото реальні? А це точно з цього об'єкта? Ну, да. Ну так, бо коли сам шукаєш. Ну, нам в голову таке не приходить, щоб щось міняти для того, щоб заманити клієнта. Це ми про оренду згадали. А яка роль агенції або ріелтора, коли продаж? Тобто все одно документи, як усі юристи, також мають перевіряти, і там нотаріально це все засвідчується. А що тут робить ріелтор? Ну, крім зрозуміло, все-таки описати якісь переваги, недоліки житла. Що ще? В чому суть полягає? Дивіться, респект, от я про респект зараз кажу, да? Ми більше заточені на роботу з власником, тобто на продаж нерухомості. Що ми робимо для власника того, що він сам собі не зробить? Він не створить собі попит і не зможе їм керувати. Це потрібно, ну, такі гарні навички і здібності цьому, до цього мати. Плюс відстоювати інтереси свого клієнта. Ну, ми працюємо і на стороні покупця. Якщо покупець нас наймає, то ми працюємо і на його стороні. А з кого потім берете комісію? Той, хто найняв нас на роботу. Ага. В нас нема такого, якщо ми продаємо об'єкт, а нам платить покупець. Такого немає. Вирішив покупець продати, ну, ми називаємо його власник нерухомості. Прийшов до нас, ми підписуємо договір, оговорюємо, яка наша комісійна винагорода за це буде, і ми відставимо потім інтереси нашого власника. Нас торгувати по ціні, як правило, неможливо. Знаю, що деякі ображаються, це неправильно. Звісно, якщо мій власник прийме ціну, яку запропонував покупець, будь ласка. Але навмисно торгуватися я не дам. І мої ріелтори також. Така сама ситуація, якщо нас наймає покупець. Якщо наняв нас покупець, ми йому знайдемо найкращий варіант по його запиту і виторгуємо для нього найкращу ціну. Торгуватись ми вміємо. З приводу комісії. Багато разів чула запитання від людей, того озвучу. Але щодо оренди. Чому оренду оплачує все-таки той, хто винаймає житло в оренду? Так, я вам, знаєте, якби обтікаюче відповім. Так історично склалось в нашому місті. Я теж не погоджуюсь. Я за те, що хто заказав музику, той її і оплачує. От поступово, ну, можу, я не знаю, це похвастатись, не похвастатись, але респект – це перші, одні, та, мабуть, не одні, а ми перші, почали працювати на ринку Кропивницького з оплатою від власника. І зараз це така болюча тема, в нас половину так працює, половину так працює, і спілкуюся з колегами з інших регіонів, скрізь по Україні. Той так працює, той так працює. Але ж більшість схиляється професійних ріелторів до тої думки, що оплачувати повинна людина, яка прийшла до тебе за послугою.
а не просто потім отак і вважають, так, що ми без як то, третє, чи як, п'яте колесо до воза, не потрібне звіно в угоді. Да. Ну так, а той, хто надає в оренду житло, виходить таким собі баріном, що він буде і гроші з цього отримувати, і ще й жодних комісій не платить, а просто от надав своє житло. Тому. Ну, на жаль, поки ще оренду ми не можемо так різко перестроїти, але я думаю, що і на ринку оренди такі зміни незабаром будуть. От буквально десь тижні два тому я зустрічалася зі своєю колегою, з Анастасією, з іншого агентства, і ми говорили на цю тему, от, ну, чому так. А є взагалі у нас така якась єдність у різних агенцій ріелторських в місті, щоб ви дійсно домовлялися, щоб хтось не демпінгував і так далі? Є. Тобто серед конкуренції все-таки у вас є і певна дружність така, да, так? Да, є. Ми збираємося і на конференції, і на бізнес-бранчі, обговорюємо наші питання. На болічі. У своєму професійному колі. Я думаю, що у вас бували такі ситуації, що до вас звернулися за вашими послугами, а потім відмовилися, сказали, ой, я на OLX пошукаю сам, знову ж, навіщо ріелтор, і без вас розберуся, або щось не влаштувало, і, ну, на смісно маленьке, я впевнена, що ви потім в курсі, чим ці історії могли закінчуватися, чи бували такі от випадки, коли люди пошкодували про те, що самі вирішили орендувати або купити, продати? Ну, по купівлі був такий випадок, і люди прийшли, а що нам далі робити, а що робити? Вже нічого не робити, маєте те, що маєте. Купили будинок, начебто з газом, перевіряли, газ є, ну, вімкнули, горить, все добре, заселилися. Через місяць щось пропав газ. Йдуть вони в газову службу, а за їхньою адресою газ не зафіксований, в них нема газу. Давай вони від тої газ плити, це було літо. По трубі, по шлангочці, це реальна історія, про неї багато хто знає і пам'ятає. Це давненько було, але це було. За хатою закопаний був балон. Тому от дехто з покупців і продавців, ну, продавці як продавці, да, візьмемо зараз покупців, нехтують таким фактором, як зібрання довідок про відсутність заборгованості. Як правило, от навіть в нас іде угода агентська, да, на агенції, і ми говоримо, що ми будемо це робити. І власник каже, та для чого я вам зараз перерахунки пороблю і все. Ну, прям порада ні в якому разі, якщо ви працюєте без агентства. Так, не погоджуйтесь. Тому що може бути неузаконена газплита. Ну, газплита там в районі 400 гривень оплачуєте, все рішається. Але якщо замінили котел, то там може не вистачити і 20 тисяч, і більше гривень. І потім люди приходять, а що нам робити? Ну, тепер вже вам сплачувати ці гроші. А якби це все виявили до посвідчення угоди купівлі-продажу, звісно, це б були питання до власника. Давайте, раз ми про це заговорили, все-таки бувають такі ситуації в житті. Ну, наприклад, сусіди продають будинок, їхні сусіди хочуть купити. Вони між собою домовилися, дійсно, там без агенції, бо вони на довірі. Але все одно, як ото кажуть, довіряй, але провіряй. Який алгоритм дій має бути, щоб самому в халепу не втратити, не втрапити при купівлі? Перше, знов-таки, зобов'язати власника зібрати всі довідки, не перерахунки, не в абонаділі написала працівниця своєю рукою, що боргу немає. Ні, всі контролери повинні вийти, обстежити прилади обліку, скласти відповідні акти і надати довідки з мокрими печатками. Лише так, це перше. Друге, заходите в приміщення, требуйте технічний паспорт і звіряйте, чи немає перепланувань. Тому що є в квартирах такі перепланування, які не можна потім узаконити. Так само в будинках. Мабуть, жодного, ну, якщо взяти 10 будинків, може пів будинка в такому процентному співвідношенні, де буде все добре з документами. Як правило, перестроїли, достроїли, гараж розвалили, літню кухню построїли, сарай, літню кухню зробили. Це все потім ляже на плечі покупця. Йому доведеться це все узаконювати, ходити. І знов-таки, іноді цей процес може бути неможливим. Ну, він можливий, але досить розтягнутий в часі. Все потрібно це буде морока, приватизувати час. Землю і так. Ну, там дуже багато моментів різних. Тому перше, потребувати довідки про відсутність заборгованості з мокрими печатками, з актами обстеження. Друге, впевнитись, що немає перепланувань, добудов, перебудов і так далі. Третє, якщо є співвласники, до того, поки дали задаток,
впевнитись, що всі співвласники згодні продавати саме на таких умовах, як вам сказав один із співвласників. Впевнитись, чи там немає прописаних малолітніх, неповнолітніх, обмежено дієздатних людей, тому що їх виписувати там теж є певна процедура. Ну, такі. А щодо оренди, ну, наприклад, мені говорять, я там шукаю квартиру, а мені говорять, моя знайома здає квартиру, давайте я вас познайомлю. Що я у цієї людини, наприклад, там, крім паспорта? Я навіть не знаю, що можна попросити. Що можна, звісно, нужно. По-перше, звірити, чи це власник. Тому що, наприклад, може бути така ситуація, квартира юридично, квартира оформлена на маму, а вам здає її донька, да? Ви домовилися. Тут мама щось передумала. Приїхала десь з Італії. Сказала, я власниця, до побачення, я тут живу. Ну, паспорт слід требувати, да? І правоустановчий документ. Ми ж не знаємо, її це квартира, чи може вона там на добу її здала. До речі, були такі випадки, коли знімали квартиру подобово, і потім здавали її під видом власника на довготермінову оренду. Через добу приходить власник цієї квартири, а тут у нього вже нові жильці і геть на інших умовах. Тому обов'язково требувати право власності, щоб вам показали на квартиру, паспорт, код власника, звірити ці дані і зафіксувати показники лічильників, з яких ви заїжджаєте проживати в цю нерухомість. Тому що потім, коли починає вираховуватись комунальна плата, теж бували прецеденти, коли люди не погоджувались. А вже довести, скільки там було кубів намотано води, було неможливо. Ну і давайте все-таки наостанок я у вас запитаю, можливо, що ви хочете сказати, чим поділитися, що порекомендувати, можливо, є якісь нюанси, про які я запитання не поставила, а ви знаєте, що вони важливі. Ну, навіть не щодо оренди, купівлі, загалом в цій сфері. Дивіться, юридично документи перевірити можна зайти до будь-якого нотаріуса. У нас в місті всі нотаріуси професійні, в нас чорних нотаріусів немає. Зайти і вам все перевірять. Перевірять і скажуть, цього вам не вистачає. Прям по списочку вам напишуть, що вам ще потрібно дозбирати для того, щоб вчинити правочин щодо купівлі-продажу нерухомості. Але є такі моменти, коли от є покупець, власник нерухомості, є продавець, і вони ніби вже й обмінялись задатком, і вже діло йде до угоди. І на якомусь етапі у них виникає суперечка. Таких випадків досить багато. Буквально вчора я так само зустрічалась по нашій угоді. Той не допоняв, а той на емоціях сказав, і вони починають між собою вже лаятися. І угода на грані того, що вона не відбудеться. Саме тут ріелтор є як модератор, мабуть, як адвокат. Він сідає за стіл переговорів, і ми знаходимо точку общу. Спільну, да? Спільну точку дотику, як нам вийти з цієї ситуації. От вчора у нас буквально стояло питання в 100 доларах, тому що ну, виникли там певні розбіжності, той те хотів, той не поняв, той не зрозумів. І вирішили, ціна питання була 100 доларів. Угода на 72 тисячі доларів мала зірватися. Всього-навсього із-за того, що не могли поділити між собою, хто заплатить ці 100 доларів. Ну, сіли, розписали, поговорили, угоді бути. От роль ріелтора іноді буває і така, так, психологічна. І офіційний все-таки представник, і так, помічник. Ну, із досвіду, от як, що говорять мені мої клієнти, от найчастіше я чую, з вами спокійно. Для мене от продавати, купувати нерухомість, знаєте, як, ну, я дивлюсь на людей, ну чого ви нервуєте? Ну все ж хорошо, ну це ж не страшно. Але коли я опинилася сама в ролі продавця, я зрозуміла, що це досить таки страшно, тебе дратують ці покупці, тому що це моє майно, воно для мене найкраще. Ну це ризики великі фінансові. Тут навіть не про ризики зараз, сама психологічна ця складова. А приходить покупець і починає мені там тикати пальцем, оце фу, і ти починаєш заводитися в смислі фу, воно найкраще йде. І звідси, і так далі. То отут ріелтор ці вугли всі зглажує. Іде, по-перше, іноді ми навіть інструктуємо, коли ми вже досить
поспілкувалися або з власником, або покупцем, ми можемо навіть трошки інструктувати іншу сторону угоди, що, будь ласка, там у нас покупець емоційний. Ну, не звертайте увагу, не реагуйте. І от так. Завдяки цьому теж відбуваються угоди, і потім уже у нотаріуса і покупець, і продавець з обіймашками, з словами вдячності, задоволений від результату. Скажіть по секрету, потім святкуєте, коли вдала угода? Ріелтори... Так, тортик якийсь там купуєте в агенції. Так, да, святкуємо. І бувають випадки, коли святкуємо з клієнтами. Хоча по етиці це заборонено, але є навіть клієнти, які стають потім нашими друзями. От просто, можна до вас зайти? Можна. Хоча угода там років 10 тому назад була. Вже просто з вдячності, так, з гарної співпраці. Давайте на цій такій хорошій ноті і завершимо. Пані Оксана, дуже дякую вам. Я впевнена, що ми на багато таких розповсюджених запитань сьогодні відповіли. І дуже дякуємо всім, хто нас подивиться. Побачимось.